Волонтери Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України провели інформативну зустріч з представниками закладів середньої освіти «Сміли», яка відбулась на базі Смілянського культурно-освітнього центру. Представники організації презентували діяльність таких напрямків, як підвищення обізнаності змінної небезпеки, та провели майстер-клас з надання першої домедичної допомоги. У Черкаській області у нас є ряд напрямків, з яких ми активно зараз працюємо. Це надання гуманітарної допомоги, це програма «Догляд вдома», це психосоціальна підтримка населення, підготовка до зимового періоду, облаштування прихистків. І також ми працюємо у просвітницькому напрямку. Це ми надаємо інформацію з питань мінної небезпеки та першої домедичної допомоги, що сьогодні ми вам і розповімо. Зараз ми поговоримо трошки про нашу безпеку, а потім хлопці вам покажуть невеличкий майстер-клас з надання першої допомоги медичної. На жаль, на сьогоднішній день в нашій країні відбуваються бойові дії, і наша країна дуже забруднена мінами та вибухонебезпечними предметами. Координатор проінформувала педагогів про те, якою буває мінна небезпека та вибухонебезпечні предмети, а також про їх наслідки. Як урятувати людину до приїзду швидкої, розповіли та показали інструктор Володимир Погасій та волонтер Андрій Крупенко. Цей майстер-клас включав в себе відпрацювання навичок серцево-легеневої реанімації та використання прийому Геймліха при задусі. Та неабиякий ажіотаж серед присутніх викликало відпрацювання навичок з використанням манекенів. Перше, що нам треба зробити, це зрозуміти, куди нам треба натискати. Точка між ключицями, там, де вони сходяться, і точка між ребрами, куди сходяться ребра. Цей відрізок ми ділимо на три частини, ось таким чином, на три рівних частини. І наша нижня рука – верхній палець, тобто цей. Сюди буде проходити натиск. Ми натискаємо цією стороною долоні, так можна вбивати. Підбігаємося до нашого постраждалого, вирівнюємо руку, ставимо, накладаємо іншу руку таким чином, з рівними ліктями. Корпус нахилений вперед, ми робимо 30 натисків з частотою 100-110 натисків на хвилину. Ось таким чином. Якщо ми не дотискаємо, виходить, що кров в лікоті доходить тільки сюди, а до головного мозку не доходить. Якщо ми занадто швидко натискаємо, і дуже сильно, виходить, вона дуже різко туди проходить. Тому концентрацію на натискань треба робити правильно і глибину, і швидкість. Це дуже багато залежить, щоб правильно натискати. Наприкінці заходу волонтери Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України передали кожному освітньому закладу нашого міста колективні аптечки першої допомоги. Ці аптечки містять засоби для обробки та перев'язки ран, кровозупинні бинти, бандажі, гелі для обробки опіків, антисептичні засоби та багато іншого. Якщо будете десь в підвалі, от не буде ні світла, там це все є. Одіяло тут є. Зігріваючи, так. Все. Да. Тобто, ну, а ізраїльський бандаж є? Значить, не бандаж, а турнікет. Турнікет він називається. Да. Турнікет. Ізраїльський, це треба було. Все є, так. Да, все є. Ну, є ж. І все сертифіковане, тобто дуже-дуже надійне. Дуже в разі оголошення сигналу повітряної тривоги медична сестра хватає цей чемоданчик і біжить прикриття. Ми щиро дякуємо вам. Черкаська обласна організація Червоного Хреста в особі пані Юлії, пана Андрія Володимировича. Так? Також ми щиро вдячні, висловлюємо слова подяки за допомогу в організації такого чудового, цікавого, пізнавального заходу Черкаській обласній військовій адміністрації, Черкаській районній військовій адміністрації і окремо слова подяки Юлії Холодній. Дякуємо, щиро вам вдячні за все це.